те, що відбувається саме сьогодні тут, у Києві, в столиці, все це буде стосуватися зараз глядачів з Києва та області. У Києві та в області з 23 по 25 травня пройдуть військові навчання. Громадян просять не повідомляти про переміщення техніки та особового складу. Про це йдеться у повідомленні командування Сухопутних сил ЗСУ. В ході тренування відбудуться практичні дії із залученням особового складу штатної військової техніки та озброєння. Метою заходу є нарощування бойових спроможностей під час підготовки і ведення оборонної операції. Нагадаю, у Чернігівській області пройшли тренування підрозділів сил ТРО. Військові відпрацьовували обкатку танками, захоплення укріплених позицій противника та долали смугу перешкод. Зрозуміло, що це все реалії, у яких ми зараз живемо. Наші військові захисники та захисниці мусять відточувати свої навички з того, як обороняти та звільнювати свою державу, Україну. Зрозуміло, що це важка праця, незважаючи на те, якими б непідготовленими або просто спитими були росіяни. Зрозуміло, що їхня армія велика, за розмірами довга, як то кажуть, тому роботи багато. Так? І там, звісно ж, також уже готуються до українського контрнаступу, який обов'язково розпочнеться і буде впевнений успішним для нашої держави.